Побачення в ізоляції. Сотні співробітників тесту у всій країні. Вже третій тиждень на робочому карантині. Серед них і сімейні пари. Вони влаштовують побачення між змінами. І через 20 років шлюбу знову відчувають себе студентами. Про сімейне життя на карантині дивіться у наступному сюжеті. Наталія та Андрій Авільцев одружені понад 20 років. Разом виростили двох дітей-студентів, разом уже не один рік працюють на Луганській ТЕС. Вона – чергова стрілочного поста. Диспетчер, можемо на 20-й порядок. Він – вантажник із майже 20-річним стажем. Зараз в даний момент стою на конвеєрі на 20-му. Які наші задачі? Своєвременна безперебойна подача вугля, вигрузка вагоном. Усе як завжди, от тільки робоча зміна Андрія та Наталі триває вже третій тиждень. Вони, як і сотні інших співробітників ДТЕКу, добровільно погодилися на ізоляцію, щоб у наших домівках була електроенергія. Працюють позмінно, тому бачаться нечасто, здебільшого в їдальні та на прогулянках. Все одно ми знаходимо минутки, зустрічаємося в будь-яке свободне час. Кажуть, що так навіть романтичніше. Спомнили молодость. Гуляємо, сидімо на лавочці. А це Олександра Журавльова, кранівниця на Курахівський ТЕС на Донеччині. Вона так само погодилася на ізоляцію. За моєю спиною наше робоче місце. Постовий кран, топінова цеха, наші старі ручки. Саша охоче ділиться власними спостереженнями і робить відео зі станції, аби показати, що світло в наших домівках у надійних руках. Ну що, Ліночка, поїхали? Поїхали. Работаємо ми тільки по рації. Між змінами знаходять час і для спорту. У нас вихідний, ми йдемо займатися спортом з дівчатками. У кого є скакалочка, у кого от є резинка. Робоча зміна працівників ТЕС у всій країні ще ніколи не тривала так довго. Але вони сповнені оптимізму і знають, що роблять важливу справу. У нас все вийде, і ми справимося з цією задачею. Обов'язково. Ждіть, я скоро буду. Олена Кузьменко, Денис Вовк. Деталі.